Вітаю на каналі у гостях у Тані. Сьогодні я роблю нереально смачні вареники з полуницею і сиром з лимонною цитрою. Вареники просто за цим рецептом виходять нереально солодкі, м'які. Їх можна їсти навіть холодними. Вони набагато смачніші за будь-яку випічку. Такі вареники вийдуть навіть у тих, хто ніколи не ліпив вареників. Сьогодні я буду готувати вареники із недорогих продуктів, без використання яєць. Вареники готовляться на велику компанію. Усе покажу і розкажу у цьому відео. Спочатку нам потрібно замісити тісто. Ми беремо 30 грамів дріжджі. Ось я так умовно ділю 100-грамову пачку на три частини і одну частинку беру. Я її ось так зробила крихтами, додала третю частину чайної ложки солі і пів літра теплого молока, молоко кімнатної температури, ну може трошечки тепліше, не набагато, молоко не можна давати гаряче, тому що дріжджі тоді не запрацюють. Гарненько розколочуємо, ось я розколотила. І даємо дріжджам запрацювати. Ну, якщо у вас приміщення тепло, то десь хвилин через 15 дріжджі будуть працювати. Зверху створиться така невеличка шапочка. Я накриваю і через 15, можливо, навіть і 10 хвилин, бо зараз тепло, будемо далі замішувати тісто. Ось на молоці утворилася така дріжджова шапочка. І ми далі будемо замішувати тісто. Я беру цукор. Цукру можна брати скільки вам забажається. Можна взяти 3 ложки, можна 5 ложок. Я беру 100 грам цукру, ось 100 грам цукру, тому що ми любимо дуже солодке тісто, воно смачне. І коли я ліплю вареники із ягодами, то тісто зазвичай роблю більш солодшим. Але знову ж повторю, що тісто, цукру ви мусите взяти будь-скільки. Тісто настільки воно м'яке і смачне, що воно навіть без цукру буде вам дуже смачним. Із солодкою ягодою, наприклад, чи солодким сиром. Додаємо цукор, гарненько розмішуємо. І обов'язково сюди потрібно покласти пів чайної ложечки соди. Все. І замішуємо тісто, додаємо муку. Сюди не потрібно лити ні олію, ні соняшнику, ніякого жиру, ніякого масла сюди не потрібно додавати. Також сюди не потрібно класти яйця. Додаємо муку і замішуємо м'яке тісто. Ось таке еластичне тісто в мене вийшло. Бачите, воно не липне у мене до рук. Воно дуже м'яке. Я із кілограму муки, скільки в мене було, я витратила 750 грамів муки. Решта мене залишилася. Але вимішувала я тісто, десь хвилин 10 я вимішувала. Воно м'якеньке, воно все тісто взяло муки собі скільки треба. Хочу відразу сказати про те, що тіста виходить досить багато, але тісто можна прекрасно зберігати у морозильнику. Якщо вам не потрібно стільки багато тіста, заморозьте частину і буде у вас на наступний раз розморозити, і на наступний раз у вас буде вже готове тісто, якщо ви захочете щось приготувати, якийсь вареник. Тепер це тісто я поміщаю в целофановий кульок і залишаю на столі, нехай воно трішечки підійде. А тим часом я приготую начинку для тіста. Сьогодні це буде полуниця, і сьогодні хочу трошечки зробити ще із кисломолочним сиром. Поки підходить наше тісто, я підготувала начинку. Це у мене сир, кисломолочний сир, я сама готую. У мене на каналі є відео. Це зовсім просто, сир виходить дуже смачний. Одна умова, щоб у вас було молоко. Сюди я додала цукор і додала чайну ложку цедри лимону. Дуже смачно виходить із цедри лимону. І полуницю. Полуницю я подрібнила, порізала, тому що полуниця великовата і 1-2 ягодки у варениках. Ну, воно не дуже добре, тому я отак порізала
І цукор приготувала. Ось така начинка у мене буде у варениках. Готувати вареники я буду на пару. Знаєте, от у мене є і пароварка, і мультиварка там, де є пароварка. І я пробувала готувати їх на оцих приладах, але найсмачніше виходить ось отак. Кастрюля заматана два шари марлею. Там вода кипить, зверху я кладу вареники і накриваю мисочкою. Ви знаєте, я не знаю, не питайте мене чому, але набагато смачніше саме отак, таким старовинним, як кажуть, дідівським способом. Закріпляю я марлю, ось подивіться, отут у мене резинка. Я натягую резиночку і тоді вона, марля не зіскокує нічого, вона не горить, нічого. Кінчики можна там підопхнути, якщо десь будуть висіти дуже низько. Можна, звичайно, цю резинку взяти для шиття і теж обв'язати. І це так дуже зручно. Ще нам потрібен буде жир. Жир тут у мене масло і соняшникова олія. Можна взяти просто масло, можна взяти просто соняшникову олію. Немає значення. Якщо соняшникова олія, то, звичайно, олію потрібно брати без запаху. Минуло 30 хвилин, навіть трошечки менше, ніж 30 хвилин. Подивіться, як підійшло тісто у кульку. Я беру частину тіста, роблю ось такий жгут, нарізаю приблизно однаковими порціями. Так обмакую у муку, буду розкатувати і буду ліпити вареники. Вареники я намагаюся ліпити невеликі, тому що вони ще підійдуть. Це ж дріжджове тісто, да ще на пару, то вони будуть великими, дуже великими. Виростають вони. Тому я ліплю такі невеличкі. І зараз уже, коли я ліплю, то я вже поставила на газ кастрюльку із водою, щоб вода закипіла. Як тільки вода закипить, я ж відразу буду їх класти. Ось сюди кладу трошечки полунички, додаю цукру небагатко і заліплюю. Якщо у вас тісто погано заліплюється, то руки макайте у муку, але воно з тістом з цим гарно працювати, воно не липне до рук. Бачите, в мене практично руки без муки. Тісто піддатливе. Ось у мене вже закипіла вода. Я поклала вареники. Я зараз їх накрию і рівно 5 хвилин. Вони в мене будуть на пару варитися. Їх не треба перевертати. Через 5 хвилин їх можна знімати. Ось минуло 5 хвилин, їх можна вже знімати. Я відразу їх кладу у таке масло, а потім обмакала з масла і відразу кладу у кастрюльку. І таким чином вони, побувши в цьому маслі, вони не будуть злипатися. І навіть коли вони вже будуть у вас холодними, то ви їх будете їсти, і вони смачнющі, присмачнющі будуть. Оце це стільки у нас вийшло вареників. Бачите, яка купа, але це ще не всі, бо ми з чоловіком вже трохи їх поїли. Друзі, я сподіваюся, що моє відео було вам корисне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Всім миру, до побачення!